Отже, астрологія активно розвивається у часи язичницької релігії. Астрологією користуються, а її використовують на державному рівні. І криза астрології приходить коли? Коли приходить криза взагалі всіх наук. Я думаю, ви розумієте коли. З приходом християнства у часи середньовіччя. І ось вам ще один цікавий факт. Християнством астрологія забороняється. Ну, тобто вважається це як там, магія. Да? А все, що магічне, то грішне. Зрозуміло. Ну, там і жінок палили, тому зрозуміло все. А мусульманством, до речі, це наймолодша релігія, щоб ви розуміли. Да? Тобто останньою з усіх релігій з'явилось мусульманство. Так само астрологія забороняється, тому що все на волю Аллаха. А ось у буддизмі і у іудаїзмі астрологію ніхто не забороняє. Ось так. Тобто у Торі, правильно ж скажу? Ну, коротше, у цій книзі головній євреїв, немає заборони на астрологів, немає вказівки на те, що це там щось погане. Крім того, всі ви знаєте про Нострадамуса. Я думаю, це така видатна постать. Він був, до речі, аптекарем, фармацевтом і астрологом. І це поєднання не випадкове, я розкажу. Це окрема цікава історія, я розкажу її. Він був євреєм. І взагалі, наскільки ми знаємо, хоча у єврейського народу, як у народу, доля достатньо така з випробуванням. Але в цілому, як ми знаємо, живуть вони непогано. Може, один з секретів тим, що їм можна користуватися послугами астрологів? Ну, це хвилинка гумору, як завжди, від Астроані, бо я без гумору не можу. Отже, а як взагалі фармацевтика, медицина пов'язана з астрологією? Я вам скажу більше. Відомий польський фізик, астроном Ніколай Копернік так само був лікарем. А знаєте, звідки цей зв'язок? Коли почали з'являтися університети, тобто коли пройшов цей клятий період середньовіччя, який там намагався заганьбити все, що тільки можна було заганьбити, прийшла епоха відродження або Ренесансу, почала з'являтися освіта, почали з'являтися університети. У нас було лише 3, так би мовити, науки. Тобто можна було отримати тільки 3 наукові ступені. І в університетах тобто, відповідно, в університетах було 3, як я не назву це спеціальності. Вивчитись в університетах можна було на юриста, на медика і на богослова. Тобто в університетах було тільки 3 професії: лікар, юрист і богослов. Чому ми говоримо про тісний зв'язок медицини і астрології? Тому що ще Гіппократ в Древній Греції вивів таке поняття, як 4 гумори у людини. За його концепцією, у людини є 4 різні рідини: кров, флегма, жовта жовч, здається, жовта, жовта, і чорна жовч. Насправді це 4 стихії. Кров – це повітря,
Флегма – це вода, чорна жовч – це земля, жовта жовч – це вогонь. Саме на основі цієї такої теорії філософії Гіппократа про 4 гумори потім були виведені 4 темпераменти людини. Цю філософію продовжив Арістотель. І коли після середньовіччя, ви пам'ятаєте, епоха відродження, чому у нас називається відродження? Ми повертаємось до наукових розробок давньої Греції, бо у середньовіччі, крім релігії, нічого не було. Беруть якраз наукові труди ось цих всіх давньогрецьких філософів і науковців, бо вони були всі філософи і науковці. І у медичних університетах викладають астрологію. Астрологія – це був метод, спосіб діагностики людини. Розумієте? Чому? Бралась натальна карта людини. Ось з цього періоду, з давньої Греції, у нас з'являється ось таке поняття вже як особистісна астрологія. У нас з'являються натальні карти на людину, але вони використовувались у медичних цілях, так би мовити. Тобто лікарі того часу мали вміти зробити на людину натальну карту для того, щоб подивитися на гумори людини, на оці 4 стихії. Бо за філософією Гіппократа і Аристотеля, в залежності від комбінацій цих стихій у людини, надлишка якоїсь чи браку якоїсь, робилась не просто діагностика, а назначалось лікування. Але щоб лікар, медик зміг зробити натальну карту, це зараз у нас є астропроцесори в комп'ютері, а раніше людина мала це все сама намалювати. І щоб людина змогла сама намалювати і зробити цю натальну карту, вона мала знати про небесні тіла, це астрономія, вона мала це все намалювати, розрахувати, це математика. Це сферична тригонометрія. І тому, завдяки астрології намагалися лікувати людей, саме астрологія прийшла на кафедру медицини і привела з собою астрономію і математику. Початок другої кризи астрології можна пов'язати з ім'ям Ніколая Коперніка. Бо Ніколай Копернік виявив, що центром нашої системи є Сонце. Тобто з його ім'ям пов'язана геліоцентрична модель Всесвіту, якою ми зараз з вами користуємося. Чому для астрології це криза? Бо астрологи користуються геоцентричною моделлю, у якій Земля знаходиться в центрі. І через те, що до цього часу астрологія була наукою, ніхто її нікуди там не витісняв, ні в яку езотерику чи щось кудись, то виходило, дисонанс, бо тут геоцентрична, а тут геліоцентрична. Але зараз вже я вам поясню, що ми, астрологи, користуємось геоцентричною моделлю. Чому? Бо ми розглядаємо вплив космічних об'єктів на людину, яка знаходиться на Землі. Саме тому для точного розрахунку вашої натальної карти нам треба знати не тільки час вашого народження, а саме місце вашого народження. Причому саме де ви народились. Не куди вас привезли з роддому, а де ви народились. Ми дивимось на географічні координати. Тому що астрологія – це про вплив космічних енергій планет, Сонця, світил і навіть астероїдів на людину на Землі. Тому і нині
астрологія користується геоцентричною моделлю. Але ви розумієте, що до цього треба було прийти, це треба було відстояти. І коли ми говоримо про такий якийсь науковий фундамент, то тут ось відбулася якась така певна криза, бо на фізика, астрономія. Ось я можу сказати, що якраз це і стало це перехрестя, коли астрономія відділилася від астрології. Астрономія, фізика пішла шляхом геліоцентричної моделі Всесвіту, а астрологія все ж таки пішла геоцентричною. Але зараз ми можемо пояснити, чому так. Бо астрономія розглядає просто Всесвіт, закони фізики, як воно працює, з чого складаються ці планетки, їх там утворення, які процеси відбуваються всередині цих планет, як у нас утворюються зірки, як утворюються чорні діри, з яким рухом рухаються ці планетки, як у них там рухаються супутники. Коротше, це все астрономія, це все засновано на фізиці цих планет. А астрологія, вона про енергії. І ось саме тому, з точки зору філософії Гіппократа та Аристотеля, ми розуміємо астрологію. Ми можемо пояснити, як вона працює. А з точки зору ньютоновської вже фізики, законів, вона начебто йшла в розріз з наукою. І ось там її відкинули. Але, що я хочу вам сказати? Скільки років, можна сказати, століть, ми прожили, вивчаючи будову атома, яку запропонував, хто нам перший запропонував будову атома? Також Ньютон. Я не пам'ятаю, хто з фізиків перший запропонував нам теорію атому, яку, наприклад, я ще вивчала в школі. Але вже зараз ми знаємо, що атом побудований по-іншому. Ми вже зараз з вами знаємо, що є найменша частина, ніж що там, електрон, протон, нейтрон, що є вже кварки. Тобто виходить, що ньютоновська фізика не така вже й точна. А ще, що знаєте, цікаво, що з точки зору ньютоновської фізики ми ж не можемо пояснити, як побудовані єгипетські піраміди. Але ж вони побудовані, вони існують, вони стоять. Тому не на всі питання наука справді може нам дати відповідь. І хто знає, що буде відкрите через деякий час і яка там насправді будова атома. Отже, людська цивілізація, як і наука, існують і розвиваються вже тисячі років. Уявлення людей, якісь наукові докази, факти змінюються. А філософія астрології залишається. Колись вона була передовою, колись вона допомагала керувати цілими державами. До речі, ще один цікавий факт. Багдад і Константинополь були закладені під чіткими розрахунками саме астрологів. І дату закладки, і навіть місце. Ось так. І ці міста, як ми знаємо, мали таку довгу, славетну, впливову історію. Не можна сказати, що астрологія не розвивається. Бо спочатку це було просто спостереження за певними подіями. І спочатку це взагалі було спостереження за затемненням. А потім туди додались місяць і сонце, потім планети до Юпітера і Сатурна.
Лише пізніше, коли були відкритий Нептун, Плутон, Уран, вони також додались до астрології. Зараз ми вже вираховуємо вплив чи то планеток, чи то астероїдів, да, і вони ще вивчаються, таких як Прозерпина і Хірон. Тобто астрологія, вона розвивається, але ідеї і філософії залишаються незмінними. Питання чому? Може, тому що це працює? Крім того, подивіться, історії цього вчення, цієї науки, самі обирайте, що тепер для вас астрологія, да? Більше, ніж 1000 років. Змінювалися правила, змінювалися якісь відкриття. А астрологія залишалась, вона нікуди не ділась. А це, знаєте, свого роду як і релігія. Ви можете в це вірити, можете в це не вірити, але на відміну від релігії, астрологія працює навіть тоді, коли ви в неї не вірите, скажімо так. Чим я хочу завершити цей випуск? Я хочу розказати вам про сучасні види, напрямки астрології. Бо я торкалась цього питання, да? Що у нас є мунданна астрологія, яка займається державними політичними процесами, це окремий вид астрології. Є натальна астрологія, яка вивчає людину, її здібності, таланти, її психологічний портрет. До речі, я зовсім забула розказати вам про зв'язок астрології та психології. І дуже яскраво це можна проілюструвати на прикладі відомого всім психолога Карла Юнга, який також використовував натальні карти клієнтів для їхньої діагностики. Бо він казав, що розбір натальної карти може замінити до 10 сеансів. Бо коли ти відкриваєш натальну карту, ти відразу можеш зрозуміти психологічний портрет людини, її архетип, так це називав Юнг, і її тінь. Бо Юнг працював саме з тінню людини. І знову ж таки, взагалі-то вважається, що психологія так само пішла від астрології, коли з натальної карти намагалися намалювати портрет людини психологічний, ось за тими самими гуморами і за тими самими темпераментами. Ось така історія. Отже, натальна карта людини. Вона показує ваші сильні сторони, вона показує ваші слабкі сторони, у чому ви можете досягти успіху, в якому напрямку вам треба рухатись, яке ваше призначення, які ваші задачі. Ми можемо розглянути ваше здоров'я у фізичному, прямому сенсі того слова. Натальна карта показує ваших партнерів. Коротше, натальна карта дає відповідь на безліч особистих запитань. Але вона працює індивідуально. Тому я дуже не люблю, знаєте, попсити астрологію. Ось ці гороскопи для тільців, близнюків, це некоректно, це попсово. І ось саме таким використанням астрології у пострадянські часи, бо це якраз було, мені здається, в 90-х нульових, ось ці, коли там у газетах були ось ці гороскопи, це якось так споплюжило взагалі астрологію. З одного боку її зробило як популярною, з іншого боку її споплюжили, зробили попсовою, і тому зараз у вас, у багатьох, є таке якесь зверхнє ставлення до астрології, типу, що там? Хто там я? Тілець? Ну, і що мене чекає на цьому тижні? Але астрологія, як ви вже побачили, з її історії набагато глибша. І як працює ось ця синхронізація, колаборація різних планет, знаків, аспектів, це більш детально можна зрозуміти, якщо ви подивитесь мої астророзслідування життя відомих людей, які вже є на каналі.
Отже, крім мунданної натальної астрології, є ще прогностична астрологія. І ось в прогностичної астрології там є також багато різних методів, і її я використовую, коли проводжу астророзслідування, бо завдяки прогностичній астрології ми не тільки можемо будувати прогнози, але ж знову-таки, я повторюю, це все працює в індивідуальному порядку, а не на купу людей одночасно. Так само ми можемо і проаналізувати події, які вже відбулися у вашому житті. Бо бувають такі події, які відбулися, і вони вас не відпускають, вони вас мучують, ви не розумієте, чому воно так сталося. А буває таке, що події циклічні. Тобто ви розумієте, що у вас щось подібне вже бувало в вашому житті. Да? Можливо, змінились трошки герої, можливо, трошки змінились обставини, але суть подій однакова. І ви таки задумаєтеся, чому? Чому в моїй житті ці події відбуваються? І ось також можна у цьому розібратись. Тобто приходити до астролога не завжди треба для того, щоб вам розказали, що вас чекає на наступному тижні. До астролога, я вважаю, треба приходити для того, щоб розібратись у собі і у своєму житті. Якщо ви десь заплутались, якщо ви десь спіткнулись, якщо ви щось не розумієте, якщо ви не можете отримати на відповідь на питання, яке вас тривожить, яке вас сидить, ось за цим треба приходити до астролога. І використовуючи, синтезуя вже різні методи, і натальну, і прогностичні методи астрології, я можу дати відповідь вам на будь-яке запитання про зараз, про минуле і спрогнозувати майбутнє. Крім мунданної, натальної, прогностичної астрології, є ще елективна астрологія. Це один з тих найдавніших методів, які якраз і використовувались при закладці Багдада і Константинополя. Це якраз те, що зробило диверсію візантійському полководцю Леонтію. Це коли астролог добирає вдалу дату для будь-чого. Для весілля, для розпису, для купівлі чогось, для вкладання грошей, для операцій, для подачі документів, для укладання угод, для подачі документів на розлучення. Будь-що. Ось у вас важлива подія, у вас якась важлива дія, яку ви маєте зробити, і ви можете обрати для цього день і час. Ви можете звернутися до астролога, це називається елективна астрологія, і астролог підбере для вас найвдалішу не просто дату, а ще й найвдаліший час для цього дійства. Крім того, є ще такий вид астрології, як хорарна астрологія. Хорарна астрологія – це астрологія, яка дає питання так чи ні. Тобто ви астрологом можете поставити питання. Навіть не так чи ні, можна навіть спитати, як ставиться до мене, наприклад, цей хлопець. Да? Чому мій чоловік зараз зі мною не розмовляє і сердиться? Тобто це такі, знаєте, точкові питання у моменті, тут і зараз, на які ми можемо сказати, добре, погано, варто, не варто, чи варто мені купувати цю квартиру, чи варто мені, наприклад, взаємодіяти з цим спеціалістом, чи варто мені купувати цей курс навчання. Насправді дуже багато різних питань, але ось таких точкових можна поставити і за допомогою хорарної астрології дати на них відповідь. Отже, як ви бачите, астрологія також розвивалась, вона не стояла на місці. Але головний фундамент, ще раз кажу, філософія астрології не змінилась. І знаєте, з огляду на все те, що ми, як людство, пройшли, в якій ситуації зараз людство знаходиться, то може це і насправді на краще. Можливо, астрологія змогла зберегти ось те сакральне, ось те важливе, те, від чого
за допомогою політики і релігії людину завжди намагалися відірвати для того, щоб нею було краще керувати, для того, щоб вона загубилась, для того, щоб їй було страшно. Астрологія дає відповідь. А як ми з вами знаємо, що де знання, там сила. Де знання, там світло. Де знання, там і відповідь. Сподіваюсь, після цього випуску ви нарешті вже склали своє враження про астрологію і все ж таки обрали для себе, наука це чи ні, вірити чи ні. Бо я вже не просто знаю, я користуюсь і я перевірила. З вами була Астро Аня.